Лопнула пружина на варіаторі, муфті щеплення бензокоси. Та й накладки на колодках стерті, стало питання заміни муфти. Це просто єдиний момент зірвати гвинти, що кріплять варіатор, потім затягнути їх. Фахівці мають для цього спеціальні вкрутки в місце свічки запалювання. У мене такого немає, тому використаю такий грубий шнур, нав'язавши вузлів. Викручую свічку і це в'язання запихаю в камеру згорання. Поршень, піднімаючись вгору, впирається в ці вузлі і колінчатий вал стопориться. Після заміни варіатора гвинти затягнув і шнурівку витягуємо.